Будинок Марії Гринішак розташований за 50 метрів від місця суву. Каже, що вперше ґрунт тут почав суватися після паводку у 2008 році. Тоді річка почала забирати землю поблизу берега. У 2010 році вода забрала половину саду. Того року жінка звернулася до сільської та районної ради. Комісія, яка оглядала місце суву, за словами Марії Гринішак, пообіцяла змінити русло річки. Проте робіт так і не провели. Тому після минулорічного паводку земля почала провалюватися знову. Цього року у квітні ґрунт знову почав зсуватися. Зробила вже тріщина така, що я могла цю тріщину провалити. І від того часу це чим раз не було вже ні дощів, ні нічого не було вже такого, просто земля собі йшла в провалі. Чим раз більше і більше. І там от черешні вже нахилилися, яблінка нахилилася, зробилося одне озеро, друге, третє, четверте з того часу. Чотири озера зробилися у мене в саді. Воно йде чим раз ближче до хати. Зробилися оці прірви, і воно йде тут. Причиною суїв жінка вважає те, що русло місцевої річки Стримби не чистять. За словами старости села Стримба Любомира Дубіщака, сільська рада своїми силами, як могла, розчищала русло. 21.05 травня була створена комісія, вийшли фахівці, спеціалісти міської ради, голова, були залучені з Дністровського басейну спеціалісти, написали акт. Бо, направду, сказати ні, Стримбівська сільська рада, коли ми були ще радою самостійною, ні, зараз на даний час Надвірнянська ОТГ, в яку війшло 9 сіл, не спроможні з місцевого бюджету виконати ті роботи. Ймовірною причиною сую у Стримбі розповідає завідувач сектору з питань цивільного захисту Надвірнянської міської ради Андрій Левицький, є поверхневі води. Пішло перенасичення ґрунтів. Не знаємо, це ж треба геологічну розвідку робити, що під ґрунтами, на якій глибині знаходиться. Але скоріш всього, що це є поверхневі води, які пішло десь перенасичення і земля їде. Зараз на Надвірнянській територіальній громаді, до складу якої входить Стримба, після рішення комісії готують проєктну кошторисну документацію. Першочергові заходи, які ми можемо здійснити, це розчистити русло, щоб не утворювалось далі перекриття, загата, і щоб не відбулось підтоплення цієї протилежної частини берега. Тому зараз ми плануємо залучити техніку для того, щоб розчистити русло. І відповідно таким чином ми, по крайній мірі, зможемо, скажімо так, локалізувати частинку тільки проблеми. Інший сув ґрунту під час минулорічного паводку стався на вулиці Шевченка в Стримбі. Цією вулицею, за словами Андрія Луцько, користуються не лише місцеві мешканці, але і їздить транспорт ПАТ «Укрнафта». Дорога, як і міст на ній, на балансі підприємства, яке своїми силами відновило тут проїзд. Проте, каже Андрій Луцько, є ймовірність, що ґрунт і тут може знову почати зсуватися. Галина Марійчин, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.